Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу. 19 липня, 4:16, місто Чугуїв. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу горіли 9 автомобілів. Пошкоджено скління вікон 9-поверхового та 5-поверхового будинків, дах та скління вікон 2-поверхового житлового будинку, 2 магазини, адміністративну будівлю, скління недобудованої 5-поверхової будівлі, приватний будинок. Постраждали 9 людей, з них 14-річна дитина. О 22:06 в місті Куп'янськ внаслідок авіаційного обстрілу ФАБом 1500 пошкоджений приватний будинок, 2-поверхову будівлю підприємства. О 14:00 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню було пошкоджено 5 приватних будинків та автомобіль. О 10:15 в селі Важке Богодухівського району внаслідок обстрілу ФПВ-дроном знищено приватний будинок. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 47 оперативних виїздів. Рятувальники ДСНС загасили 5 пожеж, спричинених військовою агресією російських окупантів в Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Майже всі вони пов'язані з горінням сухої трави в екосистемах. Російські снаряди влучали у землю на відкритих просторах в межах населених пунктів села Шапківка Кіндрашівської громади, села Шевченкове Першововчанської територіальної громади, села Богуславка Борівської територіальної громади та міста Куп'янська. Внаслідок обстрілів загалом вигоріло близько 6000 квадратних метрів рослинності. В останньому випадку у місті Куп'янську, окрім трави, зайнявся ще й приватний будинок на площі 500 квадратних метрів. Близько 4-ї ранку ворог вдарив по житловій забудові середмістя міста Чугуєва. Було 2 влучання, внаслідок яких загорілись 9 автомобілів. Пошкоджень зазнали адміністративні будівлі, житлові багатоквартирні та приватні будинки. 7 цивільних людей постраждали. За добу зафіксовано 18 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 10 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. Вночі рятувальники 38-го державного пожежно-рятувального посту допомогли евакуювати 47-річну жінку з 3 собаками з прифронтового населеного пункту. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують просування противника. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні та штурмові дії. Тут відбулося 12 бойових зіткнень. Всі в районах Глибокого та Вовчанська. Окупанти активно задіювали для ударів бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку кількість атак за минулу добу складає 11. Сили оборони відбили усі штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Берестового. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Ігор Мікенін. Харків. Новини. За минулу добу підрозділами повітряних сил ЗСУ на південному та східному напрямках знищено 7 розвідувальних БПЛА, 4 «Орлан-10» та 3 «Суперка». А вночі ворог атакував Харківську область ракетами. За даними ОВА, ворог атакував місто Чугуїв. Постраждали 9 людей, з них 14-річна дитина. Є пошкодження житлових будинків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кабмін виділив понад 16 мільйонів гривень на боротьбу з розпропагандою у прикордонних областях. За даними ЗМІ, на ці кошти планують створити та експлуатувати системи спеціального телерадіомовлення, яке блокуватиме антиукраїнське мовлення у 4 прикордонних областях України. За даними Міністерства економіки, необхідне обладнання придбають і поставлять концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, а також проведуть монтажні та пусконалагоджувальні роботи до кінця 2024 року. Президент України Володимир Зеленський виступить на позачерговому засіданні Кабінету міністрів Великої Британії. Про це йдеться на сайті уряду країни-партнера. Відомо, що український лідер стане першим іноземним гостем у будинку 10 на Даунінг-стріт з моменту обрання Кіра Стармера новим прем'єром Британії. До того ж, Зеленський є першим іноземним лідером, який буде присутнім на засіданні британського уряду після президента США Білла Клінтона у 1997 році. Президент України зустрінеться з новим складом Кабінету міністрів та поінформує його про ситуацію на полі бою в Україні, а також про необхідність посилення європейської оборонної промислової бази, щоб випередити російську загрозу, йдеться в повідомленні. Здійснюючи тиск на Росію, можна погодитись на дипломатичне врегулювання війни в Україні. Про це в інтерв'ю BBC заявив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що весь світ повинен буде чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни. Це не означає, що всі території відвойовуються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти, сказав він, додавши, що слабша Росія на полі бою поставить Україну в сильнішу позицію за столом переговорів. Також Володимир Зеленський зазначив, що гаряча фаза війни може завершитися до кінця року. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно погодився балотуватися у президенти США від республіканської партії. Про це він заявив на національному з'їзді республіканської партії в Мілуокі, пише The Washington Post. Це був перший виступ екс-президента після замаху на нього. В Україні щонайменше 6 мільйонів військовозобов'язаних чоловіків не встигли оновити свої військово-облікові дані до 16 липня. Таким чином, всі вони підпадають під штрафи. Водночас встигли це зробити близько 4,2 мільйона українців. Про це повідомив перший заступник парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук. За його словами, під оновлення підпадають приблизно 11 мільйонів 100 тисяч осіб. Ми розраховуємо на більшу допомогу, і під час моїх перемовин з Філіпом Гранді були дуже такі серйозні меседжі, які були їм озвучені щодо в цілому України, бо кошти, які будуть виділені на цей рік, складають 100 мільйонів євро, і для міста Харкова буде окремо виділені кошти з цих 100 мільйонів євро. Тому ми розраховуємо на таку потужну допомогу, бо місто Харків дуже постраждало від обстрілів російських агресорів. Крім цього, я ознайомив Філіпа Гранді з програмою, яка у нас є. Ми, знаєте, прорахували покрокові дії допомоги нашого міжнародного партнера. І я впевнений, що то слово, яке він пообіцяв, нам воно буде виконано. Ми отримаємо і модульні домики для людей, які постраждали. Це я маю на увазі приватний сектор. Крім цього, вікна, крім цього, допомога в ремонтних роботах і відбудови певних будинків. Я ознайомив його з такими серйозними руйнаціями, які були на проспекті Гагаріна. Він подивився, що вже робиться, і я проінформував його, що потрібно зробити, і яка дійсна допомога повинна бути від нашого міжнародного партнера. Зараз її навчальні класи порожні, бо у її маленьких відвідувачів канікули. Проте вона знову запрацює у перший день знань. Харківський міський голова Ігор Терехов показав приміщення метрошколи делегації ЮНІСЕФ. Радоначальник розповів, як виникла ідея створення такого навчального простору, які умови зроблені для комфортного перебування дітей, і як спершу сприйняли ідею метрошколи батьки дітей. Спочатку з такою певною недовірою батьки ставилися. Я об'їхав всі райони міста, спілкувався з батьківським комітетом. Ну, всі казали, ну побачимо. А потім, коли ми розпочали заняття, 1 вересня було приблизно 700-800 учнів. Ну, урок першого 1 вересня. Тобто ви провели тут повний рік навчальний рік. Ну, it was in the beginning. 700 було спочатку. Це початок. That was in the beginning. А потім ми було вимушено вимушена ще облаштовувати, бо був такий попит, що не було жодного вільного місця. І закінчували ми навчальний рік приблизно біля 3 тисяч. Але це катастрофічно. Ну це все тут чи ще? We have five stations, like five. І зараз потрібно ще одну. Крім цього, ми побудували справжню школу під землею. 5 місяців пройшлося це робити. Зараз навчаються 450 учнів в одну зміну, в дві зміни навчаються 900. Сьогодні я розпочав будівництво ще 3 школ. Всі кошти тільки міського бюджету. В ході зустрічі очільник Харкова та представники ЮНІСЕФу обговорили деталі проведення ремонтних робіт на станції метро імені Масельського, на якій до нового навчального року планують облаштувати ще 4 додаткових класи для навчання близько 500 школярів Немишлянського району. Ігор Терехов подякував дитячому фонду ЮНІСЕФ за постійну підтримку Харкова та, зокрема, фінансову допомогу в перебудові приміщень метрополітену під навчальні класи. Я вперше побачила такі класи у метрополітені, і я вражена тим, як вони функціонують. 5-й рік поспіль, ще з часів ковіду, діти не мають змоги вчитися в нормальних звичних умовах. Тому дуже важливо давати їм можливість навчатися у таких місцях, як це. Ми були на різних локаціях сьогодні і спостерігали за тим, як діти вражені наслідками війни, особливо їхнє ментальне здоров'я. Все це потребує великих зусиль, насамперед роботи з психологом, для того, щоб допомогти їм. І ми, ЮНІСЕФ, будемо робити все, що в наших силах, підтримати Харків і покращити ситуацію, що склалася. Насправді, ідея дійсно унікальна, ми вражені, і нам є чому повчитися від такого досвіду, який є в Харкові безпосередньо. Ми хочемо, щоб діти і в Україні, і в Харкові мали змогу навчатися в безпечних умовах. І ми сподіваємося, що незабаром це станеться. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Буде функціонально та безпечно. У міській дитячій поліклініці номер 13 приводять до ладу укриття. Роботи йдуть комплексно, одразу у декількох напрямках. Ремонтують вхідну групу та запасний вхід. Більша частина запланованого в самому укритті вже зроблена. В підвальному приміщенні будови розташоване так зване найпростіше укриття, в якому зараз проводяться ремонтні роботи. Там поставили двері протипожежні, зроблені запасні виходи, а також там вже проведений ремонт в такому плані, що зроблено освітлення, Wi-Fi, також там є вже туалет, у нас там душева і умивальник, де можуть люди, так сказати, умитися. І там планується зробити сучасну вентиляцію, а на 3-му етапі оздоблення стін і підлоги. На даному етапі проводиться ремонт вхідної групи та запасного входу. У поліклініці зазначають, що роботи над встановленням нової системи вентиляції почнуться за 2-3 тижні. Проєкт та кошторис розроблені і вже пройшли державну експертизу. Реконструкція укриття почалася ще 2022 року. На початку повномасштабного вторгнення бомбосховище було прихистком для сотень людей, які тижнями ховалися від ворожих обстрілів. Неподалік самої поліклініки теж стався прильот. В будівлі повилітали вікна, але потім їх замінили, а саме укриття вирішили зробити комфортнішим. І на сьогоднішній день бомбосховище відкрито для всіх, хто потребує прихистку під час ворожих ударів та повітряної тривоги. Цілодобово можуть спуститися всі співробітники, відвідувачі, а також мешканці близьколежачих домів. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Андрій Пакулов, Харків. Новини. В рамках підготовки до нового опалювального сезону у Харкові по всьому місту проводять ремонтні та профілактичні роботи. Багато роботи потребують і каналізаційні системи. Одну з таких систем наразі ремонтують в Салтівському районі. Зараз ми знаходимося на вулиці Академіка Павлова, де проводимо роботи по заміні каналізаційного випуску діаметром 110,8 погонних метрів. До цього були пошкодження, приїжджала лабораторія, виявила дефект каналізаційної труби, і зараз ми його усуваємо. При цьому міняємо повністю увесь випуск до підвалу. У Харківводоканалі зазначили, що з початку року таких робіт у Салтівському районі виконали 8. На 15 липня при підготовці до осінньо-зимового періоду ми здали будинків 756, а загальна кількість 953. За перше півріччя виконані роботи по холодній воді поточного ремонту 25 будинків, 1900 метрів, 42 будинки виконано поточного ремонту каналізації, 1100 метрів. І зливова каналізація виконана на 30 будинках, 485 погонних метрів. У Харківводоканалі повідомляють, що загалом по Харкову внутрішньобудинкові системи водопостачання і водовідведення готові до експлуатації в осінньо-зимовий період в 70% будинків. Зазначається, що до кінця серпня всі внутрішньобудинкові системи водопостачання і водовідведення будуть готові. Щодня комунальники роблять свій внесок в підготовку будинків до опалювального сезону. Під час підготовки ми виконуємо ревізію запірної арматури на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, міняємо невеличкі ділянки аварійні, також виконуємо профілактичні роботи на господарсько-побутовій каналізації і зливовій. Виконуємо профілактичні чистки, виконуємо промивку гідродинамічним способом випусків, виконуємо перевірку зливової каналізації, стояків. Також у підготовку до опалювального сезону входять планові ремонти, над якими щоденно працюють харківські комунальники. Із таких ремонтів в 540 будинках вони вже завершені в 366. Крім ремонтів, ревізій та профілактичних робіт, щодня комунальники виконують заявки мешканців. В процесі обслуговування внутрішньобудинкових систем ми виконуємо заявки і звернення мешканців на різні аварійні ситуації, які трапляються в основному у квартирах, на стояках, іноді в підвалах. Кожного дня ми виконуємо приблизно 250-260 заявок. У Харківводоканалі зазначають, що основна причина аварійних ситуацій з каналізацією полягає у неналежному користуванні нею власників. Харків'яни можуть залишити свої заявки при проблемах з каналізацією чи водопостачанням по номеру 1562. Анна Зелінська, Сергій Перець, Олександр Уваров, Харків новини. Підготовка Харкова до майбутньої зими та теперішня ситуація у місті. Про стан справ у прифронтовому мегаполісі мер Ігор Терехов розповів журналістам з Об'єднаних Арабських Еміратів. І головною темою стали теперішні виклики для міста та його жителів. Постійно Харків перебуває під обстрілами росіян. Це перше. По-друге, це енергетична ситуація, яка сьогодні склалася. У Харкові зараз дуже велика спека, дуже спекотна. Температура на повітрі десь 36-38 градусів. І коли нема енергетики, то, звісно, дуже важко людям переносити цю спеку. У людей нема в будинках світла 12-16 годин. І це обумовлює, звісно, життя людей. Воно дуже і дуже сьогодні важке. Навіть коли нема обстрілів, то на передмісті Харкова, біля Харкова все ж таки лунають потужні вибухи, і все це чують харків'яни. І, звісно, це іспит, і такий дуже складний іспит для людей. Втім, попри тяжкі умови, місто готується до майбутнього опалювального сезону, закупає когенераційні установки та генератори для того, щоб комунікації Харкова могли працювати автономно та не залежали від масованих відключень світла. Такі дії потрібні, каже Ігор Терехов, адже взимку, зважаючи на ситуацію в енергосистемі, може бути важче. Так само активно працюють і над тим, аби облаштувати підземні школи для дітей Харкова, в тому числі і переселенців, які прибувають з області. Ми повинні розраховувати на різні сценарії ведення війни. І я вважаю, що до 1 вересня вона не закінчиться, на жаль. Тому ми будуємо підземну школу для того, щоб діти мали можливість вчитися. І ми не можемо собі дозволити, щоб діти навчалися у справжніх школах, які у нас щось розтрощено, а щось залишилось ще. Але якщо б було у нас найсучасніша протиповітряна оборона, яка б збивала всі ракети, які летять до Харкова, то ми б розпочали, як завжди, навчання дітей. А так ми вимушені будувати ще 3 підземні школи в різних районах міста Харкова. Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Пакулов. Харків. Новини.